Нові світлини в історичних стінах. Вкотре список експозицій Ужгородського замку поповнили чорно-білі фото 14 закарпатських митців, які отримали назву «Закарпаття» та «Закарпатці-2017». Живі емоції, круті схили гір та моменти побуту. До об'єктиву фотографів потрапило все, у чому простежується історія області та її мешканців. У нас основна ідея показати було життя закарпатців. Монохром більш влучно, конкретно може передати характер. Характер в даному випадку людей закарпатців. В кожної вуличної світлини є своя історія. Пан Володимир в якості свого кращого кадру обрав маленького хлопчика з вівцями. Каже, сфотографував випадково, проте результатом пишається. Ну, встиг. Просто так зафіксував, така дитинка, бачите, от вона з вівцями, тобто така родинна атмосфера, тому що і вона показує, нічого не змінилося у побуті закарпатців, як було там 100-200 років тому назад, так і зараз. Тобто вівці – це також як ціла одна родина. І от така, так якось з любов'ю навіть ті вівці, от вони там близько біля тої дитинки, і дитинка рада, що допомагає своїм батькам. А от історію своїх чорно-білих туманних пейзажів нам розповів постійний учасник фотоекспозицій пан Юрій. По секрету чоловік розповів, що за влучним кадром їде на Рахівщину у селище Ясіня. Там дуже цікаві місця, я дуже люблю там бувати, от, особливо восени, коли тумани або щось таке. Ну от можна, власне, це і побачити на світлинах. Останнім часом не дуже вдається з різних причин часто там туди потрапити, ну, але коли я там, я намагаюсь все ж таки якийсь час обов'язково приділити оцим прогулкам по околицях. Зважаючи на велику популярність таких сумісних виставок фотохудожників Закарпаття, в організаторів вже є кілька ідей щодо їх поповнення. Також у майбутньому стіни замку прикрашатимуть теплі фото із сімейних архівів закарпатців. До речі, участь в майбутньому проєкті може взяти будь-хто.